Доброго дня, мене звати Багажук Андрій, я працюю заступником директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника міста Острог. До складу нашої установи входить три музеї. Найстаріший музей у замку князів Острогських, музей книги, в якому ми зараз знаходимося, а також музей нумізматики. Така досить старокатна структура установи і старокаті колекції представлені в наших музеях. Розповім вам про інклюзивні проекти та інклюзивні програми, які є в нашому музеї. Почнемо хронологічно від найближчого до нас. Зараз наша установа реалізовує проект «Інклюзивний музей в Острогському замку», який підтримується Українським культурним фондом. І в цьому проєкті ми створимо аудіогід з тифлокоментарем. Власне, йдеться про те, щоб допомогти незрячим особам та слабозорим орієнтуватися в музеї та описати їм якомога більше речей з наших колекцій. Додатком до цього аудіогіду є тактильний путівник. Матеріалом тактильного путівника є власне папір з брайлівським текстом та так званий термопапір. Термопапір має тактильну основу, і там ми власне маємо зображення, досить графічні зображення художніх творів з нашої колекції або інших предметів. Щодо цього пункту одразу скажу, що ми користуємося і керуємося в цьому правилом. Це правило звучить так: нічого для незрячих без незрячих, тому ми активно консультуємося з самими особами незрячими та слабозорими і з тифлопедагогами. По проєкту далі у нас є також путівник для слабозорих по музею. Він дозволяє орієнтуватися і ознайомитися з колекцією за допомогою власне тексту, і який надрукований збільшеним контрастним шрифтом, за усіма правилами універсального дизайну. Маємо також такий експериментальний путівник для нечуючих та кількох інших ментальностей. Власне, працюємо з тим, щоб текст у ньому був якомога більш зручним для них. Не маємо, уникаємо там складних речень і складних термінів або при наявності їх пояснюємо. Додатковою складовою нашого проєкту є аудіогіди українською та польською. Тут йдеться про розуміння інклюзії в широкому сенсі. Ми розуміємо, що ці категорії англомовні та польськомовні відвідувачі у нас не зовсім включені. Не завжди є наявний співробітник, який може провести екскурсії цими мовами. А також аудіогід наш, який зараз існує, він не має дубляжу цими мовами. Тому ми таку ваду у себе в своїй роботі виправляємо в цьому проєкті. Загалом ідея в тому, щоб надати доступ до культурних послуг і надати можливості, і в цих можливостей можна вибирати. Щодо фізичної доступності, одразу скажу, що будівля музею в замку знаходиться в будівлі, замок 600 років має, і зрозуміло, що фізичної доступності там немає. Так само і музей книги, в якому ми знаходимося, знаходиться у вежі 16 століття, і фізична доступність тут є тільки цього першого поверху. Але це не означає, що ми не маємо робити продуктів для таких осіб. І відповідно ми це і робимо. Теж користуємося в своїй повсякчас діяльності таким принципом, який звучить так, що якщо це добре, то це добре для всіх. І тут йдеться, власне, про деякі тактильні речі, які розміщені в нас у цій експозиції або в експозиціях інших музеїв. Тобто, наприклад, в музеї книги це палітурка, яку можна почіпати руками, доторкнутися. І це рівнозначно для тих людей, для людей з інвалідністю, і рівнозначно корисно і для усіх категорій відвідувачів, адже це дозволяє через дотик сприймати експонат і сприймати його цінність. Звісно, в тому випадку ми не використовуємо оригінал.
Щодо наших додаткових проєктів і проєктів, які були загублені раніше, минулогічно у нашій установі ми були партнером проєкту «Віртуальний музей спадщини князів Остогірських», де ми оцифровували деякі експонати. І, власне, реалізація того проєкту відкрила нам перед нами такі шляхи подальшого використання отриманих результатів. Наприклад, одна з кахель у нашому музеї, власне, кахля з написом «Грійся ледарю» або «Грійся босий чоловіче». Власне, ця кахля була оцифрована, і ми ось спробували її відтворити в такому, по суті, 2D. Адже ми не маємо задньої частини цієї кахлі. Але головне те, що на плиточці орнамент, напис, воно тут присутнє, і його можна відчути, і його можна таким чином побачити або зрозуміти більше про цей предмет. У нашому музеї нумізматики ми маємо теж деякі тактильні речі. Власне, теж до історії, наприклад, винайдення Бегейля, то за однією з версій винахідник помітив, що незагрячі відчувають номінали грошей, і з цього з'явилася така ідея. І, власне, ми маємо деякі монети, інколи використовуємо, власне, копії або номінали незначних, нецінних копійок. І таким чином можна відчути деякі монети на дотик, відчути їх і таким чином розширити своє сприйняття цих експонатів. Це такі проби пера. Проте наша установа найчастіше співпрацює з екскурсіями від такого агентованого спеціального навчального закладу у нашому місті. Вони працюють слабочуючими або нечуючими. І ці категорії відвідувачів у нас є значною. Ми співпрацюємо з ними, вони приводять до нас екскурсії до теми років або просто оглядові. Також нерідко з туристичною метою до нас приїжджають відвідувачі, які не мають певні нозології, а також відвідувачі, які ціленаправлено своєю групою приїздять до нас. Досвід роботи скажу таке, що нам зручно, коли нас попереджають про переїзд, ми можемо підготувати в тому числі деякі тактильні речі, зробити більше і зробити ваше перебування таких категорій перебування у нас якомога зручнішим. Але з іншого боку, ми не боїмося, що до нас приїдуть такі відвідувачі, і навпаки, очікуємо їх і готуємо якомога більше продуктів для них.